Отже, всім привіт, доброго вечора, ранку, дня чи ночі. Не знаю, коли ви будете дивитись це відео. Всім лабас і всім good afternoon. Отже, дуже давно хотів записати відео, але все ніяк. Але, ну як сказати, навіть не знаю, як про таке можна розказувати, як до такого можна підходити з якої сторони. Не знаю навіть, як це правильно робиться. Вирішив в такому форматі, тому що так трішки легше. Отже, хто там за нами слідкував, за мною, за сім'єю моєю, знає, що ми дуже, я так скажу, полюбляли знімати відео, там подорожувати по різним місцям, по Литві. Я, чесно кажучи, об'їздив дуже багато. Я об'їздив майже всю Литву, але тим не менше. Майже 3 роки тому у нас народилась донька з моєю дружиною. У нас народилась донька, вона народилась в Литві, у Вільнюсі, в чарівний зимовий день. І, значить, все було добре. Але одного дня, можна так сказати, нас спіткала неприємність. Неприємність ця заключалась в тому, що донька попала до лікарні. Так, там здавали аналізи деякі. Значить, нам казали, що все добре. Нічого поганого, але потім у нас це повторилося, ми знову попали до лікарні, потім знову і знову. І потім закрутилося. І 2 роки тому, 2,5 роки тому, 31 декабря, під новий рік, ми дізнались про страшний діагноз нашої доньки. Цей діагноз називається синдром Драве. З'являється він в основному Деново, тобто він з'являється нізкуди. Таких випадків в залежності від континенту 1 на 40 тисяч, 1 на 20, 1 на 30 тисяч дітей. Саме дітей. Не дорослих, не підлітків, а тут саме йде мова про дітей. Що це таке? Що це таке більш детальне, ми, звісно, я, дружина, разом, ми розповімо в наступних відео. Але в 2 словах, це тяжка форма епілепсії, яка не вилікована. Тобто, вона не те, що не вилікована, вона ще й резистивна до ліків. Тобто, вона не лікуються ліками, або ці ліки на даному етапі ще знаходяться там на етапі дослідження або ще чогось. Ми там знайшли одні ліки, але поки що, щоб їх отримати, це ми не знаємо, що потрібно. Просто багато часу чекаємо. Отже, в 2 словах, це тяжка форма епілепсії. Вона не лікується, епілептичні припадки можуть починатися коли завгодно, чинником їх може бути що завгодно, може бути навіть без якихось інших факторів, вони самі по собі з'являються. І саме головне те, що тривалість цих приступів, вона може бути від декількох хвилин до декількох годин і навіть днів. Ми навіть і про такі випадки чули, читали.
В Литві таких випадків всього декілька, наче 5 або 6. І то з цих 5-6 людей тільки двоє, наче двоє чи троє, включно з нами, живуть в Литві. Решта людей з такими дітьми переїхали до Англії. Це те, що ми знаємо, тому що ми спілкуємося, ми читаємо інформацію, наукову інформацію, ми спілкуємося з іншими батьками, ми спілкуємося зі всіма на різних континентах: Америка, Канада, Європа. На всіх континентах, де є люди зі схожим діагнозом, ми спілкуємося, шукаємо інформацію, тому що це... На сьогоднішній день ми маємо тяжку форму хвороби. Крім тяжкої форми хвороби, ми маємо тяжку форму інвалідності, встановлену згідно законодавства Литовської Республіки. Ми кожного дня з цим боремося, ми кожного дня з цим живемо, стараємось знайти якийсь вихід з цієї ситуації, стараємось знайти якісь лікування, можливо, не зовсім стандартне, але спілкування, в тому числі, з великою кількістю батьків на різних континентах, воно дає свої великі плюси, і ми можемо розуміти, що саме нас чекає, на що нам очікувати і взагалі які є можливі варіанти лікування. Що ще хотілося б сказати? Незважаючи на те, що ми маємо тяжку форму інвалідності і настільки тяжке захворювання, вся допомога, яку ми отримуємо так, як українці і так, як люди, що живуть в Литві, я скажу так, це просто смішно, але все, що ми отримуємо, це карта інваліда для паркувальна карта інваліда і плюс 40 євро від Вільнюсського муніципалітету до коштів, до дитячих коштів. Все. Ні пенсію по інвалідності, ні соціальну якусь допомогу, ні ще щось ми не отримуємо, тому що ми маємо тимчасова посвідка на проживання, временний вид на жительство. Лакіна і Ледіма Сигвіні. І ось, виходячи з цього, ми не можемо отримувати ніякої допомоги. Це, звісно, значно, як би так сказав, погіршує становище, тому що якби була ця допомога, було б значно краще. Тому що комусь з батьків одному завжди потрібно бути з дитиною. Ми не можемо піти в садочок, ми не можемо залишити дитину одну, навіть на 2-3 хвилини, ні. Тобто постійно завжди хтось має знаходитись з дитиною. І в цьому випадку виходить значно тяжче. Тому що ми не можемо разом працювати, ми не можемо, ви розумієте. Особливо в наш час, коли все тільки дорожче і дорожче, це значний мінус. Але тим не менше ми стараємось весь час якось крутитися, якось досягати нового, збирати кошти і так далі. Як скажу так, саме головне, ми не впадаємо у відчай, не впадаємо в те, що напіться і забиться. Як кажуть, таких думок взагалі немає, вони відсутні, тому що ти даєш собі звіт і ти розумієш, що ніхто, крім тебе, тобі і дитині не допоможе. Тобто звертатись абсолютно нема куди. Інші люди навряд чи допоможуть, а з тою ситуацією, що зараз
війна в Україні, то навіть наші батьки, вони не можуть приїхати до нас, щоб нам допомогти. Тобто, якби, так, звісно, якби батьки могли приїхати, якби батька відпустили, але так як по віку він не проходить, військовозобов'язаний, він не може приїхати, то це для нас великий мінус. І виходить, що в Литві ми залишилися просто вдвох. Ну, як, вдвох з дружиною дорослих. Тобто, ні, звісно, ми з сім'єю залишилися, нас троє. Але такі ось мінуси. Що я хотів би сказати саме головне? Ми будемо продовжувати відновлювати, знімати відео. На жаль, ці відео будуть не настільки радісні, як раніше, тому що на більшість відео вони будуть пов'язані з, напевно, не більшість, а так, багато відео вони будуть пов'язані з хворобою. Ми будемо розповідати, що це таке, як це лікується, які підходи, взагалі, як інші люди з цим розбираються, тому що ми хочемо донести людям, що це таке і як взагалі живуть люди і батьки дітей з інвалідністю, що не потрібно опускати руки і так далі. Тобто ми будемо продовжувати знімати відео. Одна з причин, чому ми будемо продовжувати знімати відео, тому що знімаючи відео, ми можемо так чи інакше зібрати якісь кошти і покращити своє становище, своє життя, не тільки своє, а й дитини. Тобто дозволити собі більше. Так, з цих слів ви можете зрозуміти, що ми покладаємо надію на те, що ми зможемо монетизувати наші відеоролики в гроші. Як би це дивно там не звучало, або ще якось, але це так, це одна з ідей, чому ми починаємо знімати, чому ми починаємо продовжувати знімати відео, і чим більше їх буде. Також відео, також у нас будуть відкриті збори на допомогу, хто хоче, хто чи може допомогти, якщо хтось хоче долучитися. У нас буде Patreon відкритий, у нас буде відкритий Counter.ua. Якщо у вас є змога чимось допомогти, підписуйтесь там на щомісячну підписку. Також в описі відеоролику і в першому закріпленому коментарі я додавлю посилання на PayPal. PayPal посилання там можна або через PayPal допомогти, або просто банківською карткою. Також підписуйтесь на наші інші канали, вони також будуть в посиланнях. Тобто ми будемо розвивати не лише цей канал, а й інші канали. Один з каналів буде про все, що я там знімав, що я любив знімати і що мені хотілося б знімати. Цей канал, він залишається більш розмовним, влоговим каналом про життя. І ще один канал ігровий. Якщо вистачить часу і на нього, я буду і його розвивати. Це ось такі прохання. Також ще одне, яка нам допомога зараз потрібна. Ми шукаємо житло, нам потрібно переїхати. Житло ми шукаємо, звісно, щоб зняти в оренду. Де ми шукаємо? Ми шукаємо хто у Вільнюсі. Перш за все, у Вільнюсі, район Вільнюського технічного університету. Це Антакальні, Саулетікіс, Жирмунаї, Дворчіоніс, туди далі до ботанічного саду. Десь там, в сторону Неманчини, десь туди. Десь той район ми шукаємо так, щоб була змога і мені, і дружині набагато ближче і швидше добиратися до роботи. Тобто корпуси робочі там, місця робочі наші там, і їздити з іншого кінця місця на роботу просто це нерезонно. І все одно ми платимо за оренду. Тому якщо хтось має якусь рекомендацію по оренді квартири, якогось маленького будинку або частини будинку десь там, або якоїсь, як то кажуть, як це не дачні будиночки якісь в кого там є,
якщо ви маєте якусь змогу або, або знаєте людей, які здають, то я залишу також в описі ролику і в закріпленому коментарі, я залишу номер телефону, по якому ви зможете мені, персонально мені зателефонувати і запропонувати ще щось. Я хотів би дуже попросити, я розумію, що можливо хтось захоче просто поговорити, поспілкуватися там на якісь теми, але давайте, можливо, це буде пізніше, якісь онлайн-трансляції або ще щось, тому що зараз дійсно ми стараємося бути в першу чергу з дитиною по максимуму, в другу чергу ми стараємось працювати, щоб заробляти, щоб забезпечувати і себе, і дитину. Тобто ви всі знаєте, ціни ростуть, відмовлятися від якоїсь роботи нема сенсу. Ми працюємо. Ми, незважаючи, я так скажу, незважаючи на всю тяжкість ситуації, ми обоє працюємо, і дружина працює, і я працюю. Тобто, але, як то кажуть, у нас ще є великі надії на Patreon, YouTube, Contribee, на те, щоб якось монетизувати те, що нам подобається. Звісно, такий ще ліричний виступ. Дуже багато не знімали, тому що просто-напросто ще, напевно, рік тому або півтора роки тому продав камеру свою основну. Потім зламалася камера дружини. Ми її віддали в ремонт, її там довго ремонтували. І все, на що було знімати, це телефон, але коли ти телефоном і користуєшся, постійно і знімаєш, ти не встигаєш все робити. Тому так, з камерами зараз у нас біда, я трішки не знаю. На телефони буду знімати на телефон, надіюсь, його вистачить, але з камерами біда. Такі от справи. Ну, не знаю, давайте підведу якийсь маленький підсумок. На жаль, так, в нашу сім'ю прийшла біда. Ця біда називається синдром Дрове, будь він неладний. Ми очікували, що наше життя буде зовсім іншим, але воно повернулося взагалі в іншу сторону, яку ми навіть не очікували. Але тим не менше ми не опускаємо руки, ми не зупиняємось, ми рухаємось далі, у нас є свої мрії, свої бажання. Ми хочемо покращити своє життя, я маю на увазі життя сім'ї в цілому. І ми відновлюємо свою роботу по Ютубу, по іншим соцмережам, у частності Ютуб, Патреон, Contribee, Фейсбук, Інстаграм, Тікток. Всі соцмережі, вони будуть задіяні. Ми будемо старатися їх монетизувати. Так, і третє, ми знаходимося в пошуках житла в районі Вільнюського технічного університету, що знаходиться на Саулеткіс. Тобто Антаконіс, можливо, Жермунай, Дворчоніс, Неменчине, тут Неменчине Плентас, десь в цих районах, але чим ближче до університету, тим краще. Ось такі справи. Залишайте свої коментарі, залишайте свої побажання. Саме головне, діліться з цим відео. Чим більше людей дізнається про наш канал, чим більше людей дізнається про нас, тим більше у нас буде підписників, і тим, наприклад, тим краще ми зможемо, тим швидше ми зможемо спробувати монетизувати наші відео. Тобто ваша підтримка, як завжди, значить для нас дуже і дуже багато. Дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Всім всього, чесно, я хочу побажати всім всього самого-самого кращого, здоров'я, здобутків і гарного настрою щодня. Дякую всім, па-па.